дорогі вважаємо люди, хочу вас привітати зі святами, які ми будемо святкувати і святкуємо. Наступна зупинка. Вулиця Давида Ойстраха. Хочу вам нагадати о том, що ми будемо святкувати свято Христового Воскресіння. Христос воскрес, ми кажемо, воістину воскрес. Це дійсно є правда, що Христос є живий. Він кожну людину заповнює зрозуміти, що Він помер за наші гріхи, Він заплатив на Христі, Він проляв святу кров за кожного із нас. За кожного із нас Христос проляв святу кров, Він заплатив за кожного із нас. Якщо ми оплату Христа приймаємо, то Господь заплатив. Якщо Христа не приймаємо, то кожному із нас прийдеться платити вічність у пеклі. Господь не тільки помер, Він воскрес. Він закликає всіх людей навернутися, покаятись, попросити у Бога прощення. Я кожну людину закликаю читати святе письмо. У кожного із вас є вдома ця малесенька або велика книга. Я закликаю вас читати. Якщо у вас є скарб вдома, у когось є багато грошей вдома, і ви ними не пользуєтесь. Яка тоді користь від цього, що у вас є багато грошей? Так же саме, якщо є Слово Боже, а людина не читає, користі немає. Якщо людина читає Слово Боже, воно потішає наше серце, воно підкріпляє нас, підбадьорює. Я кожну людину закликаю, читайте святе письмо, молиться Богу, молиться за нашу країну, молиться, щоб Бог захистив нашу країну і змилувався над нашою країною, щоб на нашу країну прийшов. Пусть Господь вас всіх рясно благословить, бажаю вам вічного здоров'я, пусть Бог береже вас і збереже нашу країну. Наступна зупинка – це Заболотнове.